Вітаємо всіх глядачів каналу Тернопіль-1. Сьогодні 8 січня, святкування тривають, але Тернопіль-1 продовжує працювати. Я вже готова представити нам гостей студії. Це доброволець, один з ініціаторів руху «Захисти Україну» Дмитро Гайдуцький. Вітаю вас. І представник Міністерства України у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій і тимчасово переміщених осіб у Тернопільській області, учасник бойових дій Микола Казюк. Вітаю вас. Вітаю вас. Найперше, все-таки вітаємо із Різдвом, але попри те, що маємо сьогодні свято, мусимо обговорювати і важливі питання, оскільки є ще проблеми, так, попри те, що святкування. Пане Миколо, перше питання буде до вас. На мою думку, важливе. Закон щодо надання статусу учасника бойових дій все-таки добровольцям, так, все-таки підписано. Що це означає і які будуть далі результати? Я хочу в першу чергу привітати добровольців з тим, що нарешті цей закон підписаний, тому що це люди, які перші виступили на захисті нашої держави, і вони, як ніхто, мають право на захист державних своїх інтересів. Що це означає? Перше, добровольці будуть мати посвідчення державного зразка і будуть мати можливість отримувати і користуватися всіма пільгами, соціальними гарантіями, передбаченими законом, такі як учасники бойових дій до цього. Тобто вони зможуть ставати на квартирні черги і брати пільгові кредити на житло. Вони зможуть користуватися транспортом не тільки в межах області та міста, а між обласним транспортом безкоштовно. Добровольці та їхні діти будуть мати пільги при поступленні в вищі навчальні заклади та при саме навчанні в вищих навчальних закладах. Також дуже важливо, що можна буде користуватися всіма закладами медичної підготовки, допомоги медичної і отримувати всі медичні послуги безкоштовно. Тому я вважаю, що це дуже важливо. Із таких ключових речей це майже все. Тільки ще компенсація пільг на комунальні послуги, але так як добровольці до цього все рівно отримали компенсацію пільг на місцевому рівні, тому що існує комісія по встановленню статусу на місцевому рівні, і за рахунок місцевих бюджетів ці преференції вже були реалізовані. Дякую. Дійсно, дуже довго ми йшли до цього закону, так? З якими проблемами, напевно, Дмитро, ви розкажіть, найперше стикаються добровольці, можливо, це фінансова, правова якась допомога, і загалом про те, яким повинен бути соціальний статус і захист добровольців? Тут ми не будемо виокремлювати добровольців, а можна говорити як загальному про всіх людей, які пройшли війну, про військовослужбовців. Тому що це загальна є проблема загальнодержавна про соціальний захист тих людей, які пройшли війну. Насправді соціальна служба на даний момент трішки в нас не дотягує до того рівня, до європейських країн чи до країн НАТО, які мають дуже розвинену соціальну службу і вони знають, як лікуються посттравматичні синдроми поствійськові. На даний момент в нас стикаються з тою ще такою, в дечому є бюрократія, в дечому ще недосконало прописані ті закони, які зараз ми тільки починаємо по них працювати, тому добровольців є таке розуміння, що в хлопців взагалі, які приходять з війни, є розуміння, що ніби ними ніхто не опікується, і насправді це їх трошки присаджує після того, як вони повертаються з війни. Але найсаме головніше – це працювати по психології. Психотерапевтів, наскільки я розумію, у нас немає в Україні професійних, дипломованих людей, які можуть цим займатися. І це є найбільшою проблемою. Тому що, повертаючись з війни, людина хоче захисту, людина потребує захисту, людина губиться в цьому світі. При якихось найменших непорозуміннях зразу він втрачає контроль і починає губитися. Тобто людині потрібно допомагати. Треба брати за руку, вести соціальні служби. Навіть ті самі елементарні якісь пільги оформити. Для того, щоб оформити якісь пільги, треба розуміти перелік документів, які треба зібрати, треба знати, до кого звернутися. І дуже багато хлопців просто не хочуть цим цікавитися. Тому їм треба, щоб родини допомагали. Має бути якийсь єдиний соціальний кабінет, в який вони можуть прийти, звернутися. Зараз на даний момент це є кабінет Миколи Казюка, 830-й на 8-му поверсі. І до нього хлопці звертаються, і ми також направляємо їх до нього, тому що Міністерство у справах ветеранів та тимчасово переселених осіб зараз на даний момент це під їхньою егідою. Але все рівно потрібна допомога, така не державного значення, напевно, більш громадський сектор повинен залучатися.
Тому якісь проводяться конкурси, якісь проводяться там заходи для воїнів, для ветеранів, і це дуже важливо. Я думаю, це також допомагає їм вийти з того стану і витягнути себе ніби з того стану війни на цивільному. Добавити, якщо можна, коротко. Дуже добре, що Діма згадав, зауважив, психологічна адаптація, а не реабілітація. Вона є дуже потрібною. Чому саме адаптація? Тому що реабілітація – це повернення особи до попереднього стану. А люди, які пережили війну, пережили участь в бойових діях, вони, в принципі, не можуть повернутися. Тому адаптація. Також ключовим є професійна, не тільки психологічна, професійна адаптація. Це можливість навчання. Добровольці, котрі отримують статус, вони будуть мати право за рахунок державного кошту навчатись і проходити різнопланове абсолютно навчання в різних навчальних закладах. От, наприклад, в Тернополі, в Тернопільському національному економічному університеті існує багато програм, і вони дають можливість вивчати як іноземну мову, так вивчати сферу IT, так брати участь в навчанні по розвитку та сприянню підприємництву. І я вважаю, що для всіх і для добровольців це досить важливо буде, як етап інтеграції в нормальне життя після війни. А як щодо цих спеціалістів, про які Дмитро згадав, які повинні, власне, допомагати? Це на державному рівні повинна бути створена якась відповідна структура, так? Чи тут просто кожен може долучатися? Я психолог, я хочу підівчитися і якось допомагати. Як вважаєте? Взагалі, Міністерство у справах ветеранів, воно тільки створилося, і є багато проєктів, є багато напрямків, які воно повинно реалізовувати, саме щоб допомагати людям. Першим проєктом є це створення структур на місцевих рівнях, регіональних структур, де будуть працювати по 4-5 людей на початку, і це будуть саме ті спеціалісти, які зможуть надавати допомогу або шукати інших спеціалістів, наприклад, психологів чи психотерапевтів, тому що, як показує світова практика, дуже важливим є, коли з ветеранами працюють саме психологи, які також є ветеранами по системі рівно-рівному, і воно є дуже ефективно. Тому оці працівники міністерства будуть, це їхня буде основна робота – шукати шляхи вирішення та залучати спеціалістів. Також однозначно громадськість повинна долучатись, тому що у нас ветеранів дуже багато, і добровольців багато, і сімей загиблих. Так, але тут має бути дуже чітке розмежування, тому що психологія – це дуже тонка грань. І ви розумієте, що залучати людей, які не є професіоналами в цій справі, як казав Микола, це мають бути люди, які розуміють, про що вони будуть говорити, тому що перетнути межу і потім не повернути можна взагалі людину в це цивільне життя, і насправді це має бути людина, яка пройшла як мінімум якесь навчання і готова до цього. По-друге, ми знаємо по нашому побратиму, по Валерію Чоботарю, який займається адаптацією хлопців, як виснажує саму людину це. Тому тут також до цього треба бути дуже підготовленим, тому що це насправді витягує всі з тебе всю енергію. Тому тут має залучатися, громадськість повинна допомагати, але все рівно залучати повинні професіоналів. Тобто, якщо набирається команда, як сказав Микола, 5-6 чоловік, то ця команда має бути відібрана, чітко прописана, і кожен має знати свої завдання, як працювати з тою чи іншою людиною, тому що в кожного підхід має бути до кожного окремий. Тобто індивідуальний підхід, тому що в кожного є свої розлади, свої проблеми, і там, можливо, в когось просто потрібна підтримка, а когось треба витягувати з дуже. Тому тут дуже тонка грань, і це треба враховувати. Дякую. І до таких формальних питань. Пане Миколо, якою буде процедура надання воїнам-добровольцям, власне, статусу учасника бойових дій, так? І, можливо, ми навіть скажемо, куди варто звертатися для цього? На рахунок самої процедури, вона ще не є прописаною, тому що, крім того, що закон прийнятий і підписаний і є перелік документів, але процедури прописуються в постанові Кабінету міністрів. І у нас є постанова Кабінету міністрів номер 432, де є процедура подачі документів отримання статусу учасниками бойових дій, але немає постанови саме для добровольців. Тому ми чекаємо. На рахунок, куди звертатись, я думаю, що у першу чергу це будуть представники міністерства, так як я. І крім того, я вважаю, що досить доцільно буде зібрати керівників громадських організацій, зробити таку внутрішню невеличку міжвідомчу комісію для того, щоб більша кількість людей могла звертатись і воно було ефективніше. І коли ми будемо перевіряти на місцях, збирати документи і передавати на Київ уже пакетами, воно буде швидше і доцільніше. Документи безпосередньо до вас? Так, документи до мене, але ми будемо залучати громадськість однозначно, тому що тим більше я не витягну стільки людей сам. І багато хто і мене не знає насправді в Тернополі з інших регіонів, а вони довіряють своїм побратимам, яких знають, так і ми будемо їх залучати.
Дякую. Пане Дмитре, ви одним із лідерів громадського руху «Захисти Україну». І одною з ваших ініціатив є перейменування вулиць іменами героїв, які загинули. Так? Розкажіть про це, хто вже долучився, можливо, є якісь інші райони нашої області, які теж хочуть долучитись до цього? Насправді дуже хороша ідея, дуже хороша ініціатива. Ініціював якби цю таку ініціативу просто на зустрічі в нас, на звичайній зустрічі Микола Лазарович. Ми його запросили на спілкування, поспілкувалися, і він викинув таку ідею. Ми її, звичайно, підтримали, тому що, звичайно, є по всіх районах, по містах пропрацьовано вже дуже багато роботи. Ми відправили в всі районні ради, у всі обласні адміністрації, всім керівникам ОТГ ми відправили, і сільським головам, там, де ще не створені ОТГ, відправили листи з проханням надати перелік того, що вже було проведено по перейменуванню вулиць на честь героїв війни, російсько-української війни і на честь Героїв Небесної Сотні. Тому і також це не також вулиці, говориться про навчальні заклади, про меморіальні дошки, про такі от речі. І нам вже прийшло декілька відповідей, це, зокрема, і Бучач прислали, з Бучача, з Чорткова, зі Збаража, з Тернополя нам прислали відповідь. І от ми зараз вже другим етапом будемо пропрацьовувати з кожним окремо, будемо пропонувати свої пропозиції, зустрічатися з міськими головами і обговорювати вже з ними в тісній співпраці з родинами загиблих. Це родинами загиблих і на Майдані, і родинами загиблих на війні. Тобто ми з ними також тримаємо тісний контакт, вони вступили в нашу ініціативну групу, відгукнулися і нам допомагають. Я думаю, що це проект такого, ну, напевно, що цілого 2020 року. Ми будемо старатися якомога більше охопити цього. Також були спілкування з міською владою міста Тернополя, є повне розуміння. Єдине, що зараз шукаємо, яке краще, доцільніше йде, що перейменувати чи, можливо, переназад. Тому що з навчальними закладами чуть-чуть складніше, там через Міністерство освіти має воно проходити погодження. Але також будемо з тим працювати. Тому проєкт має право на життя. Він не то, що має право, він повинен був вже давно запрацювати. Єдине, що на місцевих рівнях, слава Богу, люди також не опустили рук, тому що є багато пам'ятників відкритих, є багато вулиць переназваних, є дуже багато меморіальних дощок хлопцям відкритих, але все рівно всіх не охопили. І виходить, ніби що одним щось зробили, другим не встигли. Тому ми хочемо це встигнути, зробити всім, щоб всі були в тих правах, тому що це люди, які найбільше заслуговують на нашу шану і повагу. І їхні імена мають бути вписані в цю історію. Вони вже в себе вписали в цю історію. Але наше завдання зробити так, щоб вони звучали, їхні імена, кожний день. От. Тому я думаю, що ця ініціатива і ця така от робота наша від руху «Захисти Україну», вона буде мати цей рік дуже насичений. Ви вже сказали, що до ініціативи долучилося дуже багато батьків загиблих. Так, оскільки зразу розуміємо, що це дійсно важливо і для них, і загалом для суспільства. Можливо, є ще якісь речі, які ми повинні згадати і над якими працювати у наступному році, для того, аби все-таки на гідному рівні вшановувати. Дивіться, насправді це просто надзвичайно важливо вшановувати пам'ять загиблих, тому що, на жаль, у нас існує зараз велика проблема саме з образом ветеранів як таких. І я хочу помилятися, але мені здається, що частина державного ладу працює на повну дискредитацію ветеранського руху, тому що це насправді активне населення, яке вже своїм життям показало, що воно готове боротися і готове помирати за Україну. Чому важливо це робити в першу чергу для сімей загиблих? Тому що я вважаю, що це люди, які найбільше заслуговують нашої уваги від суспільства, і не має права ніхто забувати, яку велику ціну заплатили наші герої за те, щоб ми могли спокійно жити. Тому оцей образ ветерана потрібно починати відтворювати і приводити його до належного чину, саме, мені здається, за допомогою таких заходів через вшанування пам'яті загиблих. Я думаю, що обов'язково потрібно згадувати на будь-яких державних заходах, на будь-яких шкільних заходах, на будь-яких виставах хвилиною мовчання потрібно вшановувати загиблих. Обов'язково потрібно висвітлювати події, які відбувалися, і показувати, знімати фільми і показувати їх всім. Тому що навіть в Тернополі існує велика проблема з тим, коли ми хотіли показати декілька фільмів саме про війну, про загиблих, в тому числі загиблих тернополян, то до нас не прийшов майже ніхто. Поки ми не почали обдзвонювати всіх, Дмитро знає, особисто обдзвонювати, запрошувати людей, тоді збирались там 30, 40, 50 чоловік. Але це так. Ну так, і доповнити Миколу, дійсності, от та сама наша ініціативна
акція по перейменуванню, по вшануванню. Звичайно, якщо школа буде перейменовуватись на честь якогось героя, звичайно, в тій школі будуть проводитись уроки патріотизму і будуть розповідати дітям не тільки про того героя, на честь якого названа та школа, чи відкрита та меморіальна дошка, а будуть розповідати в загальному про героїв, про також. Ну, я знаю, що така програма вже проводиться, ніби вже такі речі є, в кожних школах ветеранів залучають, і добровольців, і волонтерів на цю тему. Але тут буде, як сказав Микола, звичайно, дуже важливо знімати про кожного особисто. У нас не так багато хлопців, звичайно. Якщо розібратися з точки зору, що ніби їх небагато загинуло, але насправді це дуже важкий тягар для нас. Але і ці фільми потрібно зняти про кожного особисто. Про кожного особисто і показувати, якщо є можливість, там в школі, на якомусь уроці патріотизму, чи там в якомусь навчальному закладі, чи на якихось заходах, які приурочені там будуть до перемоги, чи до, ну я надіюсь, що до швидкої перемоги нашої української над Росією. От. Тому тут дуже важливо інформувати людей, а саме найважливіше – це інформувати тих дітей, які зараз ростуть, які мають розуміти, що все ж таки ветеран – це не злочинець, ветеран – це герой, ветеран – це та людина, яка пішла на війну захищати майбутнє, захищати, боронити цю державу, який готовий пожертвувати всім. От. А зараз, як сказав Микола, так, іде повна дискредитація, і насправді це дуже сумно і важко. Важко сприймається, ветерани це дуже важко переносять, тому що держава нібито хвалилася, що ми будемо йти іншим вектором, а виходить, що перекрутили все в іншу сторону. Тому треба працювати, але рук, звичайно, ми опускати не будемо, тому що ми, якщо там руки не опустили, ми тут не опустимо. Тим більше, так. Я знаю, що ви, власне, не єдині, хто працює над такими подібними ініціативами. З ким співпрацюєте, кого вдалося долучити, і який це може дати результат, якщо, власне, так об'єднуватися? Ну, ми працюємо по різних напрямках. У нас дуже багато. У нас є і напрямки і проведення різних акцій застережних, і проведення різних заходів, мероприємств і так далі. Стараємося спілкуватися з усіма притомними громадськими організаціями, з усіма притомними партійцями. Чому притомними? Бо, звичайно, з такими там партіями, як бувші регіонали чи опозиційний блок, ніхто спілкуватися не збирається, тим більше комуністами там, і так далі. От, ми спілкуємося з тими патріотично налаштованими людьми, які є в Тернополі. Їх не так багато, повірте. І з ними є ніби з кожним ми провели окремо, у нас було таких з Миколою дуже важкий 2 тижні роботи, з кожним довелося окремо поспілкуватися. І, слава Богу, є повне розуміння, ми також виходили спільно на акції з ними, з усіма. Це, тобто і з партіями, і з громадськими діячами, і з громадськими організаціями. Ну, тому, слава Богу, що є розуміння в людей, тому що всі зараз розуміють, що найгірше, що може бути для нас, це розкол в суспільстві нашому. Тому провели з кожним перемовини, якби всі свої сокири війни позакопували і зрозуміли, що треба поки що, як мінімум, розуміти, що треба бути в одному колективі. Одна з останніх акцій, так як пам'ятаємо в Тернополі, ні капітуляції, вона, в принципі, всеукраїнська. Чи це може бути основною проблемою у наступному році? Чи ви, можливо, бачите ще якісь виклики для українського суспільства? Ну, акції проводились по всій Україні, по всій території України. Ні капітуляції. Почалося з ні капітуляції, перейшло все до червоних ліній, і зараз уже акції проводяться червоні лінії білими нитками. Якби теперішня влада переступила дуже багато червоних ліній, про які обіцяли, що переступати не будуть. Тобто нам клялись, божились, бились в груди, казали, що ні, ми не здамо Україну, ми не будемо це. Ми робили застережні акції, мирні акції для того, щоб дати владі зрозуміти, що є небайдужі люди, які не хочуть повернення там під російський вплив, які не хочуть повертатися лицем там до Росії. І для нас найважливіше – це втримання української мови, як єдиної державної мови в Україні. Ні в якому разі не можна взагалі зачіпати українську мову ні з яких сторін. Також для нас дуже важливо було ніяких розведень, і на їхню думку розведень, на нашу це відведення просто української армії. І не дотримались також цього. Плюс, не дай Бог, скерувати країну від вектору курсу попереднього курсу ЄС і НАТО. Тому що ми розуміємо, що єдиний альянс, який нам може в дійсності зараз допомогти, це є країна, яка може перебувати в НАТО. Україна, якщо може перебувати в НАТО. За всю історію часу існування НАТО, альянсу НАТО,
ні на одну країну Альянсу НАТО ніхто не нападав. І це насправді сила. Ми не можемо вистояти зараз при всіх наших позитивних здобутках за 4-5 років там, нашого мега крутого темпу озброєння і мега крутого темпу розвитку наших збройних сил. Все рівно Російська Федерація – це є третя країна в світі по своїй потужності. І що би ми не говорили, ми все рівно тут ми дуже сильно програємо. Тому у нас має бути якийсь надійний тил, має бути надійний захист, має бути якась надійна опора, на яку ми можемо опиратись. Крім добровольців і збройних сил і волонтерів, мається на увазі. От. Тому ці червоні лінії оголосили, там ні в якому разі не чіпляти церкву, не чіпляти ветеранів, не зачіпати мова, церква. Але знову ж таки бачимо, що добровольці починають садити волонтерів, посадили в тюрму, в СІЗО, і не так в прошлому році відбулись судові слухання, і навіть на желізобетонні доводи адвокатів усіх судді просто встали, залишили людей під вартою. Тобто судова система у нас повністю посипалася. От я думаю, що це не без впливу. Я більш ніж впевнений, що це набивають собі політичні рейтинги деякі там з політиків, не буду називати хто, але влада новітнього президента не з того починає свою політику по відношенню до волонтерів і до добровольців. Дякую. Ви зачепили питання мови, власне. Можливо, розкажете про це кілька слів, оскільки знаємо про ініціативу депутата від «Слуги народу» так, щодо мовного закону. Ну, як на мене, це абсолютно недопустимі речі. Ну, не можна посягати свої руки на українську мову, тому що це один з елементів нашої національної ідентичності. І якщо ми не будемо відстоювати українську мову, українську віру в першу чергу, то ми ніколи так і не зможемо від Росії нікуди втекти, тому що ми маємо показати, що ми інакші. Ми не росіяни, ми не можемо з ними мирно жити після того всього, що вони зробили і що робили дотепер з українцями. Тому я вважаю, на рахунок ще теми, яку Дмитро говорив про наших волонтерів, абсолютно неправильна державна політика по відношенню зараз до ветеранів, до волонтерів. Тому що коли вищі державні діячі без рішення суду, в тому числі Генеральний прокурор, вони на першій прес-конференції виступають і вже називають убивцями людей, вина яких не доказана, мені здається, абсолютно неправильно, якщо ми хочемо жити в правовій державі. Так само і з мовою. Уже відмінили сертифікати про вільне володіння державною мовою для представників державної влади, для чиновників. Я вважаю, що це неправильно. Тим більше взагалі відміняти закон про мову – це така червона лінія, яка абсолютно недопустима нам. Бо Україна, щоб вижити і щоб перемогти в цій війні, на мій погляд, вона повинна збудувати сильну економіку, вона повинна збудувати армію сильно, вкладати гроші в це, вона повинна мати свою національну ідентичність, розвивати державну міжнародну політику, щоб мати міжнародних партнерів. І тоді, можливо, коли все воно в сукупності буде таке потужне, тоді можливо іти і домовлятись там з Росією, але на наших умовах. І це навіть не домовленість, це ультиматум, який може привести до нашої перемоги. Дякую. У нас буквально 1 хвилина, тому я попрошу по кілька слів. Все-таки вступили у новий рік, 20-й. Чого ми будемо очікувати і для чого ще більше будемо працювати? Ну, я надіюсь, що 20-й рік все-таки цей буде трошки легше, ніж попередній. Що попередній був дуже важкий. Бажаю всім, щоб все-таки наступило мирне небо на нашій землі, все-таки, щоб повернулись наші території. Бажаю всім, щоб в цьому році вже свята, і особливо новорічні, великодні свята, щоб наші всі ветерани, воїни святкували вже вдома. Ну, я завжди говорю одну фразу, я її під час всіх волонтерських поїздок завжди говорив хлопцям. І на війні, коли перебував, також говорив, що запам'ятайте одну просту істину. Якщо ми опустимо руки, легше від того нікому не стане. Є такі золоті слова, лише тим історія належить, хто нині бореться і живе. Тому ми повинні боротися, ми повинні здобувати цю державу для того, як мінімум для того, щоб залишити її своїм дітям. Українську Україну, в якій будуть панувати українці. Дякую вам, дякую за участь у нашій програмі. Усім глядачам нагадаю, що це була програма «Аргументи». Гості студії Дмитро Гайдуцький і Микола Казюк. Я вам дякую. Традиційно бажаю вам лише всього хорошого і пам'ятайте, в Україні все буде добре.